родился русином. Честный мой род, не забуду, останусь его сыном. Русин был мой отець, мати, руська вся родина, русини сестри і брати. І широка дружина, великий мой род и главный, миру есть современный, духом и силою славный, всем народам приемный. Я свет узрел, под Бескидом первый воздух русский сал, и кормился руським хлібом. Русин мене колесав, я русин был, есть и буду. Я родился русином, честный мой род, не забуду, останусь его сыном. Шановні гості, слава Ісусу Христу, добрий день ще раз. Кожному хотів би, во-первых, Шориках подякувати за те, що ви низько знайшли час прийти на презентацію. Я розумів, що це такий час, коли досить динамічний, много роботи, і вирвати десь час на те, щоб прийти на презентацію, то вже наш час геройства, я би сказав. А ще прийти з другого Варуша до Ужгорода, то я би казав, що то фактично героя треба давати тому русинові, не знаю, героя Русинії, це як би правильно то назвати, ту награду. Низько ми починаємо презентацію нової книжки Олександра Духновича. Фактично є то перше за останні 30 років перевидання творів Олександра Духновича, але вже концептуально, як нашого русинського писателя. Не як закарпатсько-українського, не як руського в якомусь ширшому контексті, але як нашого будителя і фактично Мойсея Карпато-русинського народу Олександра Духновича, котрому тепер в цьому році сповнилося 220 років від того часу, коли він прийшов на цей світ, і фактично ми можемо бути щасливі, бо русинський народ має свого світоча, русинський народ має свого генія, русинський народ має свого будителя, русинський народ має свого Мойсея. І ясне діло, путь життя, він крутий, у кожного із нас визначений такою долею, і Духновича не є між нами, але діло його лишилося, діло його жиє, і фактично одна з важних мотивацій сучасного національного світу, як ми говоримо за національний світ, тепер говоримо за карпатських русинів, знати своїх будителів, знати своїх писателів, знати свою літературу, аби не бути, як так кажуть, знаєте, в українському язику, безхатченками і безбатченками. То значить знати, що у нас є Олександр Духнович, бо він обстав в своїх поезіях, він обстав в своїх прозі, він обстав в драматургії, в історичних, в етнографічних, публіцистичних, педагогічних роботах, котрі, мушу повісти, до теперішнього часу суть актуальні, вони дотепер живі, і не так давно була прем'єра п'єси Олександра Духновича, котру си представте, п'єса від того часу, як була написана, 100 років за неї ніхто не знав. А тепер була прем'єра тої п'єси на сцені театру Олександра Духновича, теж театру Олександра Духновича в Пряшеві. Виділи б сте, кілька людей прийшло на прем'єру, перша допрем'єра, друга прем'єра.
Але люди йшли, і реакція людей, а там були не лише русини, там були люди в Пряшові, знайдуться і Словаки, люблять і чеська громада ходити до нас. Реакція тих людей на ту актуальну тематику, котра покладена в основу творчості цієї п'єси Олександра Духновича. Низько ми проводимо вже 4-ту презентацію, але перед тим, як ми почнемо нашу 4-ту презентацію, я хотів би подякувати Ужгородській Варварській бібліотеці, котра дає нам ті простори, де ми можемо проводити презентацію. Ну і за традицією, кожен раз, я тут раз на місяць мінімально, я тягну книжки, всі знають, що я ходжу з великими купрами, і я весь час тягну книжки там, назад, горі долов, крижом-кражем. І тепер я хотів би наші нові, за останніх півдруга-два роки книжки русинські, котрі були видані нашими русинами, подарити бібліотеці Варварській. То вже така вона за традицією стала таким нашим духовним центром, вже кожен місяць чи раз на 3 місяці, коли збереться часть тих книжок, то я все, що можна, несу тут, щоб воно було теж у бібліотеці, міська бібліотека Ужгорода. Тут можна бачити і за молодого Бродія роботи, альманах Карпато-Русинський можна бачити. Тут можна бачити історія Ужгорода від Мейсароша, нове видання по-русинськи. Тут Петро Медведь тепер загнав синю Україну, свою першу книжечку поезії. Тут можна бачити Гелену Гіцову Міцовчинову із Пряшева. Тут Штефана Смолія, поета із Пряшева. Тут можна бачити Єлену Хомову Гриньову із Пряшева, поетеса, але тепер видала свої твори. Досить інтересно, Юрко Харитон, мої солов'ї, поезія пряшівського русинського поета. Олександр Купар, Сокотім, свій язик, свіжа книжка, яка лем тепер вийшла у Будапешті. Бенедикт Дьорт, який наша комложка, історія лем'єдного русинського села. Йожеф Балох, визнамні постави Подкарпаття. Єда за 30 постав Карпато-Русинського світу. І він за кожного, Балох Йожеф за кожного пише. Ну, наш, за традицією, русинський альманах, котрий кожен рік виходить. Тепер була научна конференція на честь Іштвана Удварія, вийшла вже матеріали тої конференції. Ну і в додачу до книжки, котра буде ся низько презентувати, швидко, то я хотів би подарити в бібліотеці. Дякуємо вам за те, що ви нас терпите. Низько ми презентуємо нове видання, як я вже повів, «Моя ліра і кімвал», зато я буду много ще низько говорити. Фактично, це вже 4-та презентація. Ми зробили першу презентацію у Новій Саді в літі, то був август, думаю, що то був август місяць, у рамках 17-го світового конгресу русинів, де і зійшлося, я думаю, що там у залі сиділо, може, 150-200 гостів, які були учасниками тої першої презентації. І, що інтересно, книжка вийшла видержала добрий тираж, то є 1000 палатків, так що нараз національні чи там регіональні русинські організації забрали часть тиража до Хорватії, до Сербії, до Словакії, до Польщі, часть пішла до Америки, пак ми ще засилали до Америки і Канади, часть йшла до мадярського світу, ну і часть тепер літератури наших тої книжки, мала часть тиража прийшла теж на Подкарпаття. Я радий, що ви прийшли на ту презентацію, на презентацію цієї книжки. Далі була Пряшівська презентація тої книжки. Аж тепер 1 декабря у Будапешті була 3-та презентація цієї книжки. Вона пройшла в рамках научної конференції. Така научна конференція, яка мала декілька таких важних знаків. Перше, що столичне русинське самоуправління, самоврядування у Будапешті уж мало 25 років тепер, так що круглий юбілей. А научне общество імені Антонія Годенки тепер мало 20 років. І третє був теж
ювілей нашого композитора Іштвана Мартона. То значить такі три події лягли в основу того события, була проведена в респектабельних таких, знаєте, на вулиці Академія УЦО, то значить просто в просторах Академії наук, Угорської академії наук була проведена презентація тепер 1 декабря. Ну і я радий, що наконець-то ми можемо презентувати цю книжечку теж і в Україні, в Закарпатській області, поміж наші русини. Не лише русини, бо фактично я хотів би повісти, що до 20 книжок вже було подарено бібліотекам, районним бібліотекам. То значить і Хуст достав, і це достане теперішнім ближчим часом, і Причин, і Воловець, і другі, як то кажуть, центри наші духовні, де є такі із статусом районних бібліотеки. Теж 15 фалатків пішло до бібліотек Києва, Львова, Одеси і Харкова. То значить там, де суть штатні або державні бібліотеки, або національні українські бібліотеки, приміром, бібліотека Вернадського у Києві, вони все просять від мене 2 фалатки. То значить, хто в Києві буде мати інтерес, він знайде ту книжку. Так що ми вже поширили ту книжку, ну тепер я радий, що низько я кожному із вас можу вручити цю книжку, кожен із вас достане цю книжку в подарок від вшорителя і від організаторів того дійства. Це можемо далі. І так, ми низько презентуємо книжку Олександр Духнович «Моя ліра і кімвал». «Моя ліра і кімвал» – то шорики із творчості Олександра Духновича. Фактично так Олександр Духнович сам себе оцінив. Що він зробив про русинський народ? То значить він ліру воспівав, восхвалив цінноти карпато-русинського народу, а як кимвал будив свій народ від вікового сна, від літаргічного сна. Фактично хотів, щоб кожен русин у той драматичний час, а був то направду драматичний час, аби кожен себе оцінив або тримав карпатським русином. Видання вшорив я, Валерій Падяк, то значить випала мені така честь. То перше, я ще раз хочу подчеркнути, перше поміж русинську інтелігенцію перевидання творів Олександра Духновича, і многое треба було постаратися зробити в тій книзі, аби воно звучало так, як то було за Олександра Духновича. Я мушу повісти, що деколи доходило аж до таких фантастичних, ну я не знаю, такої речей. Позирайте, ту прекрасний образ, який фактично заказав Олександр Духнович, коли він випускав перший русинський літературний альманах на рік 1851 у художника, у професіонального художника, який до кінця писав ікони, так, він заказав образ русина, як він казав, і русочки. От коли я взяв письмо Олександра Духновича, і цей образ фактично є на обкладинці того першої літературної антології, це альманаха карпатських русинів від 1851 року, я, коли попозирав, увидів, що то та красна русочка у тих чоботях, у чорних чоботях стоїть. Але у своєму письмі до Якова Головацького Духнович, прийшлося знайти то письмо, знаєте, воно теж було, пише, що ізображення в поздравленні русинов є маковицького молодого русина і русочки, то є також де оригінальної. Токмо женщина должна иметь червоні сапоги, или, як їх тут називають, скірні. Я вже, як думав, знаєте, так було тяжко, між чорні чоботи лишилися. І ми, коли робили ту книжку, ми мало подфарбили то ті чоботя, то ті скірні, вони у нас червоної фарби. Також встановили ми історичну справедливість, щоб Олександр Духнович, так як хотів, щоб вони були червоні. Я розумів, що художник міг забути, які вони, і коли зробив, що місто чорні дав, але ми виправили, так
чорна фарба пішла на червону фарбу. І так, книжка вийшла у 2023 році, як я вже говорив, видання увиділо світ з нагоди 220-ї річниці від народження Олександра Духновича. І я просив би далі слайд, підмож. Видавателем стало столичної Русинської національної самосправовання в Будапешті, тобто доктор Мар'яна Лябінець, председа, і Вседержавне общество русинської інтелігенції імені Годинки, член Світового конгресу русинів, доктор Степан Лябінець, председа. Можу повісти, що ми вже мали тепер 17-й конгрес світових русинів, але то фактично прецедент. Перший раз, коли світовий конгрес ініціює видання книжки. Зато про мене, коли ми почалися такі дискусії, чи будемо робити ту книжку, чи ні, про мене було важливо, що направду ми зможемо профінансувати 1000 фалатків. Бо знаєте, коли низько виходять книжки, тираж 150-200 фалатків, то я все пригадую Августина Волошина, котрий видавав свої книжки тиражом 8-12 тисяч фалатків. А сам Олександр Духнович свої книжки робив тиражом 2500 фалатків. І з того 2000 вмудрявся роздати простим русинським діточкам задать, щоб вони ся вчили. Ми низько якось так вийшло, це нас інтернет, це може просто любителів слова вже менше. І на щастя нам вдалося випустити 1000 фалатків, так що ми тепер можемо гордо повісти, що кожен русин, який буде мати інтерес видіти, знати за Духновича, читати Духновича, котрий буде мати інтерес тримати в руках ту книжечку, буде мати таку книжечку, можливість це купити, це на презентаціях достати ззади, як презент, це йти до бібліотеки через 10-15 років, надіюся, що книжечка сохраниться в тих бібліотеках, зато читове число тих книжок ми даримо бібліотекам, або вони були бібліотекам не в Україні, ви можете розуміти, в Словакії. Часть, вже мені було інтересно, що вже узнали з чеської фактично слованська книговня в Празі. І другі бібліотеки вже обернулися, що вони хочуть мати таку книжку в своїй бібліотеці і вже отримали фалатки. І ясне діло, що ця книжка попаде і в многі другі бібліотеки, і в Будапешті, і в Новій Саді, і в Загребі, і в Празі, і в Братиславі, ясне діло. Також, от ця книжечка, на щастя, у нас вийшла. Можемо далі слайд? Ну, ясне діло, що Олександр Духнович як океан. Знаєте, чим веце ти читаєш його, тим веце ти розумієш, а ти практично ніч не розумієшся. Ти практично мало що прочитав в своєму житті Олександра Духновича. Бо фактично Олександр Духнович замінив собою цілий союз писателів русинів. Він замінив собою цілу академію наук карпатських русинів. І фактично цілої русинської двигання, національної двигання. Я вже не говорю за те, що тільки він писав, а він був добрий поет. Лишилося по ньому веце як 100 поетичних образчиків. Він був прозаїком. Він написав, з того, що ми знаємо, 2 прекрасні п'єси. «Добродітель превишає багатство» і «Головний тарабанщик». От представте собі, що на 1938-39 рік перша п'єса «Добродітель превишає багатство» на сцені гралася вже 1000 разів. То значить, фактично до Другої світової війни 1000 разів. Хто скаже, такое не може бути. Нереально. Реально, ви представте, бо у русинів було лише на Подкарпаттю 540 аматорських театрів від 20-го до 44-го року. А на Прящівщині до 48-го, до 49-го року, коли і там закрили русинське двигання, було коло 90 аматорських русинських театрів. І вони бралися грати Олександра Духновича. Я вже не говорю те, що вчора ми говорили, вчора на лекції ми говорили, ви собі представте, що на Мангеттені, і в Брукліні,
в Нью-Йорку був русинський театр, і на Манхеттені був русинський театр. У цілої по Америці було 65-70 русинських аматорських театрів, бо русини тримали театральне дійство як що основу національного такої вихови. Доста легко було, коли люди приходили, вони бачили театральне дійство. І от при тому, що від 20-го до 44-го року русинські драматурги написали поверх 160 п'єс, ми знаємо, 120 вийшли в книжному форматі, то значить тоненькими книжечками, деякі видержали 2 видання, і тиражі були солідні, коли то були це Сіона Сільвая, це Муранія, це других наших драматургів, коли ті тоненькі книжечки виходили тиражами 1000 палатків, 1000 примірників. І от, що інтересно, що поміж тих писателів, тих драматиків, їх твори, місна інтелігенція усе брала собі за основу твори Олександра Духновича. Що у цю книжку не потрапило? Не потрапили його історичні ізглядування, не потрапили його етнографічні і фольклорні роботи. Не є то його педагогічних Духнович автор 2 педагогічних книжок, з котрих перший том був виданий за життя Олександра Духновича, а другий ніде не був виданий. Він автор многих публіцистичних статей. І от, аби якось компенсувати, ця робота розділена на 2 частини. Низько ми презентуємо книжку «Моя ліра і кімвал», а за 2 місяці я вас покличу на презентацію дальшої книжки, тобто книжки, яка вийде тепер вже не в Будапешті, бо перша вийшла в Будапешті, а вийде у Братиславі. Вона вийде у серії «Русинська класика». От вийшли туди вже кралицькі твори, така книжка у нас вийшла. Вийшов Євгеній Фенсик твори, до кінця теж по 130 років твори Фенсика не перевидавалися. Фактично слово перевидавалися не можна говорити, бо перевидавалися то коли інтелігенція перевидає. А фактично було так, що Фенсик сам собі видав, і 130 років їх ніхто не перевидавав, ніхто не вертався до тих. І от в тій серії вийде іще 400-сторінкове видання творів Олександра Духновича, де ми ширше будемо говорити за життя Олександра Духновича, ширше будемо говорити за його етнографічні інтереси, за його історичні інтереси. Ясне діло, що в основу ми лишимо те, що є в цій книзі. То значить, і більша часть поезії, але буде більше прози, як у цій книзі, і буде більше, буде ще такий розділ, як додатки довкола Олександра Духновича. Бо ми можемо низько говорити за Духновича, а не знати, що наскільки Духнович був популярний за життя поміж Словакії. Що словацька інтелігенція видавала в Будапешті свою словацьку новинку «Сокол», і де вже була величезна стаття за Олександра Духновича як будителя карпатських русинів. Ми не знаємо, що приміром по смерті Олександра Духновича, Олександр Духнович умер у 29 марта 1865 року, є і 30-го, і 31-го, коли пригадують, але хибно. І от представте собі, що Львовська новинка «Світ» опублікувала 5 матеріалів на смерть Олександра Духновича. Зачинаючи палітра широка, від мемуарів через поезію і до аналітичних, літературознательських робіт творчості Олександра Духновича. І то значить, що наша книжка вміщує 59 поезій, одне повідання прозове і 2 твори драматичні. Причому, коли ми говоримо за поезію, то ми даємо тут в основному такі зрілі його роботи. Хоча про вас може буде чудно, у другій книзі ми теж даємо мадярськоязичні твори Олександра Духновича. Коли Олександр Духнович прийшов в Ужгород, бо там, де се родив в селі, до Ужгорода було ліпше, бо Ужгород був духовний центр. Пряшів туди не мав, ані духовної
ані не мав статусу як Пряшівська єпархія, так, вона ще Мукачівська не була поділена. І коли він прийшов, той готовий уже фактично з 2 язиками, котрі він виштудірував при своєму відцьові і при Стрикові, то значить він знав прекрасно читати церковнослав'янський язик по Біблії, так, із Біблії міг читати, а на другому боці вже в той час був так називаний руськославянський язик, вже приспособлений до бесіди карпатських русинів. А тому повіли, що Шоніко, за то швидко маєте забити, тулем мадярський язик. І Олександр Духнович настільки добре вивчив мадярський язик, що можна його віднести до писателів мадярського романтизму. Лишилися по ньому всі твори, от буквально пару днів тому я робив копію у бібліотеці Ужгородського університету, відділ рукописів, де от 1825 року, 23 роки йому було, так? 22 роки йому було, уже знайшов він поезію в мадярському язику. І може би Олександр Духнович обстав в історії нашого регіону як великий мадярський поет, як один з мадярських інтелігентів, як образчик того, як у шибкі народи, то ті слав'янські, котрі тут жили, не хотіли знати свою бесіду, не інтересувалися своєю бесідою, їм не інтересно було говорити по-своєму, а шибкі хотіли стати бесідувати по-мадярськи, але не став, бо на його путьові був Григорій Таркович, аскет, Григорій Таркович, котрому було поручено фактично, коли Мукачівську єпархію розділили по смерті Андрія Бачинського, було поручено возглавити, взяти в свої руки Пряшівську греко-католицьку єпархію. І от Таркович, котрий був патологічно чесним чоловіком, котрий видів ту проблему життя Олександра Духновича, коли мати обстала з діточками. От за одною теорією, що у роді Духновичів, Василя Духновича і у мами Олександра Духновича Герберії родилося 8 дітей. Є друга теорія, фактично на основі тих доказів, що було 10 дітей. От тепер я взяв шибкі свіжі матеріали, і у всій книзі я пишу, що представте собі, в родині Духновичів родилося 12 дітей. І от мати по смерті відця, а Духнович досить скоро став сиротою, вона мусила якось вести газдівство. А з чого? Бо вона жила на фарі. Вже завтра треба по смерті священника мусить вона вдова йти геть з тими діточками. Де? У світ. І от Таркович, він дав таку стипендію Олександру Духновичу, щоб Олександр Духнович по Ужгородській гімназії, Олександр Духнович вчився тут 100 метрів від нас, була Ужгородська гімназія, де він скончив прекрасно ту Ужгородську гімназію, вже був він йшов до Кошиць, де він скончив філософію, то значить 7 і 8 класи системи ошколовання, і ще вернув назад до Ужгорода, і ще 4 роки учив в Ужгороді, і за це він мав добрі гроші. Фактично, Духнович за ті гроші не лимся учив. Він годував у швидких своїх братів і сестер, і своїй матері, маму спомагав. То значить, от таке випало на його долю. Хоча був веселий чоловік, хотів бути, як би то повісти, географом, да, чи землеміром, тобто інтересувався алгеброю, інтересувався такими точними науками. Між тим, що інтересно, що коли тепер я робив над його мемуарами, його матеріалами такого мемуарного плану, я прочитав, що в 1827 році, от представте собі, в 1827 році озеро Морське Око, а хто може був із вас на озері Морське Око, то і в Словакії ближе, то ви знаєте, що як це воно вчинило. Сунулися, із гори сунулися деякий ґрунт і перекрив потоковий путь. І от там збиралася вода, а пак поставили таку гать. Вона із каменя перекриває таких 2 звори, перекриває десь, може вона 15, може 20 метрів. І от представте, в 1827 році то та гать упала. Шитка вода, а було то понеділок, перший, фактично, великодний понеділок, пише Олександр Духнович.
Я провірив по документах 15 апреля. Ушитка вода вилялася на село Рибниця, котре знаходиться в долині, от під тим Снінським каменем в долині. І вода була така велика, що вшитка марга, вшитки, я не знаю, корови, свині, курчата, все плавало. У хижах вода стояла 2 метри не менше. Олександр Духнович, 24-річний, скочив до води і спас 2 маленьких діточок із одної хижі. 15 апреля. Я не знаю, яка вода була студена, але думаю, що вода була, судячи по тому, що то є морське озеро, де в літі не можеш купатися в воді, вода була страшно студена. От ніхто не знає, що Олександр Духнович був і герой, фактично чоловік, котрий спас 2 діточок. Що би я ще хотів повісти всі в книзі, ми дали дві п'єси. Перша п'єса «Добродітель превишає багатство», а друга «Головний тарабанщик». Ці 2 п'єси написані неєднаким язиком. Треба розуміти, що в 16, 17, 18 столітті русинська інтелігенція була близько стояла до свого народу. Фактично вона жила вшитка в селові, вона бесідувала так, як люди говорять у селові, і під вонися інтелігенти писали стихи, це оберталися до творчості, вони писали язиком, котрий акурат був язиком русинського народу. Але в 18 столітті, коли Марія Терезія фактично ввела 3 великі реформи, і ті 3 реформи пройшли через історію русинського народу, а то реформа церковна, коли греко-католицька церква достала статус такий, як Римсько-католицька церква. Значить, тепер уже греко-католицький священник в Ужгороді міг так само мав ті самі фактично права, що і римсько-католицький. Друга така реформа, яку ми називаємо урбарій, то значить, коли було чітко визначено, кілько панові треба платити. Робиш на землі пана, тільки маєш віддати, чітко інше кое твоє. Фактично, закладаються основи капіталізму в Карпато-Русинському селі. Ну і третя реформа раціо едукаціоніс, коли прості дітваки русини могли йти вчитися не лише до Ужгорода, вони могли йти до Відня, вони могли йти до Львова, всяде, до Рима до кінця, всяде, де були міста і де можна було достатися, русинська інтелігенція йшла і вчилася. І оцей статус карпатських русинів, а між ними були не лише люди, котрі інтересувалися точними науками. Поміж них були інтелігенти, котрі інтересувалися і поезією. Але вони вже так далеко стояли від свого народу, що коли вони хотіли писати ту поезію, фактично вони вже одійшли від русинського язика і перейшли до того язика, котрий ми називаємо в теперішньому часі такий якби умелий, іскусственний маленький язик, котрий був сформований в школах, в тих школах, в котрих вони ся вчили. Ми називаємо його схоластичним. От коли Олександр Духнович прийшов, у нього був вибір, а він був юден практично. А який язик далі має бути у карпатських русинів? Він казав, ну так най-тут схоластичний, мало перероблений буде високий стиль, а тут народний язик буде низький стиль. І от він написав, добродітель превишає багатство, написав за простих русинів, які живуть в селові, які проблеми вони мають на селові. І написав простим руснацьким язиком. І представте, за 100 років 1000 раз п'єса була на сцені. А головний тарабанщик написав у 1852 році. Ані раз п'єса за 120 років, ми за неї практично не знали. А він ще й загнав її до Львова, бо він так думав, що в Пряшові не всокотяться, а в Львові є народний дом, так, Руський народний дом, і в тому Руському народному домі то ті рукописи найбися всокотили. До кінця вони дотепер у Львові. От хто би хотів видіти рукописи Олександра Духновича, мусить іти до Львова, вони тепер у Стефаника. І що я хотів повісти по тих 2 п'єсах. Друга п'єса написана отим схоластичним, високим стилем, або з тим схоластичним язиком, який досить тяжко читати. Досить тяжко читати. І зато фактично і був доступ до неї,
вже з середини 20 століття до тепер 23 рік, так, уже 20 як півстоліття, практично ніхто не хотів ту п'єсу грати на сцені через той язик. Ну і третє, що я би хотів повісти, що фактично от три такі направлення: поезія, проза і драматургія ми маємо в цій книзі, але за деякий час ви прийдете, надіюся, на другу презентацію, котра буде презентувати так научно Олександра Духновича, а я думаю, що то буде десь на кінець февруаря місяця, може мало потягнемо на день народження Олександра Духновича, на 221 рік від його народження. Там уже буде 20 тих матеріалів. Можемо далі покласти. Мушу повісти, що робити із текстами Олександра Духновича досить тяжко. Перше, то тих, хто до нас видавали його твори, деколи не прочитали його, правильно не прочитали його рукопис. У типографіях у 19 столітті це заганяв до Львова, це заганяв до Відня, печатали так, як печатали. І деколи ти читаєш і не можеш порозуміти, це там має то слово бути чи ні. Ну от, приміром, Шорик із стиха, який дав фактично основу, назву тій книзі «Моя ліра і кимвал», коли я читав, і от там інтересно: «Так моя жизнь духом стремля, скоро потече, невмолимое времяю в небытие вовлече, убігнет, как водяний вал, занеміє жаркий роб, пуста моя ліра, кимвал, щезнуть со мною в темний гроб». Я думав, ну що то за роб? Я вже із латинського язика, з мадярського язика. І так прийшла контролюючи, а то не один такий випадок, їх було много. І я собі думав так: ну який ще варіант? Треба взяти слово «гроб» і попозирати, де в других поезіях Олександра Духновича, які є пари. Коли ми говоримо за Риму, які є пари. І от вийшло, що не «роб», а «лоб». І тоді швидко стало на своє місто, так? Бо коли доктор приходить до чоловіка, який умирає, це умер, він нараз пробує на лоб кладе свою руку, щоб визначити теплоту. Це теплий чоловік, це вже студений, холодний. І так фактично прийшлося поміняти, прийшлося реконструювати оригінальний текст Олександра Духновича. Уже от на зеленому фоні «Пуста моя убігнет, як водяний вал, заніміє жаркий лоб, пуста моя ліра кимвал, щезнуть со мною в темний гроб». Як видимо, таку роботу мусить робити вшоритель, коли робимо над історичними темами, над історичними матеріалами. Я би ще одну річ сказав. Фактично, це перше видання Духновича транслітероване. Кожне століття, кожна епоха відносно до тих орфографічних стандартів і фактично до азбуки, вона так переписувала, перепечатувала Олександра Духновича. Ясне діло, коли ми говоримо низько за русинську моложаву, котра прийде до школи, котра має низько вже кодифікований русинський язик, а 2 тижні тому був кодифікований і вже у Мадярщині русинський язик, він теж кодифікований у Сербії, ми знаємо, у 23-го року, він кодифікований у Словакії у 1995 року, він кодифікований у Польщі. Фактично у нас обставлена Україна, де русинський язик ще не кодифікований. І ми маємо в рамках кодифікованого язика, ми маємо алфавіт, азбуку. Там є буква А, Б, але там уже не є букви Ять, там не є букви Ксі. Приміром, у слові Олександр не було букви К і С. Там все основалася буква Ксі. Олександр. Але тепер ми пишемо КС. То значить, що треба було транслітерувати старі публікації. То значить, вимінити, приміром, неумолимо Не мусить русинський дітвак або русинський читати, низько читати букви, котрі ми знаємо, що ця буква на тому місці у нас має буква бути є, неумолимо є. Я не знаю, чи видко вам? Тобто що? Видко? Видко, так? Ми видимо
убігне. От ми бачимо тут букву «ять», убігне. Ми знаємо, що як ми беремо граматику Олександра Духновича, там чітко написано, що на місці букви «ять» русин читає «і», а в деяких позиціях «ї», але не читає «є». То значить, ніякий не світ, а світ. Ніякий не убігне, а убігне. Заніміє жаркий рот. Ну і послідне кінвал. От так напечатали то слово у тому стихові ручеєк, було напечатано. І я думав собі, знаєте, ну, кінвал, фактично слово кінвал, я знаю, що таке слово кінвал, але чому кінвал? І назад відповідь дала іще одна розгадка. Олександр Духнович, до теперішнього часу не опублікований стих Олександра Духновича, котрий він посвятив своєму чеському другові Богдану Носеку. Не путайте з Носаком Незабудовим. Богдан, не Бог, а Богдан Носек. Чеський урядник, котрий робив у Пряшові по рокові 1849. Австрійська власть вишмарила всіх мадярських урядників по 49-му році, по революції, і на їх місто мусила дати австрійських урядників. Австрія маленька, ви знаєте, кілька тих урядників було німецьких. Значить, на їх місто прийшли чеські урядники. І от Пряшів повний був тих чеських урядників, один із них Носик був приятелем Олександра Духновича, і вони, Олександр Духнович жив в самому центрі Вароша, його хижа, двері ніде не були затворені, веселий чоловік, у хижі стояло піаніно, весь час грала музика, де щось співало. На других кімнатах були столи, де приходило до 18 діточок кожен день, якіся учили в Пряшові, мали у Олександра Духновича обід. Кожен день до 18 діточок він годував, свої не мав і годував діточок. І от коли я читав, тот рукопис лишився іще у одного русинського будителя, Анатолія Кравіцького, ми низько вже говорили за Анатолія Кравіцького, то в тій книзі, от в цій книзі, ми перший раз опублікували тот стих. От Анатолій Кравіцький теж не міг прочитати букву М у творчості, у рукописах Олександра Духновича. Зато на місто М сяде поставив Н. І то стало такою догадкою, а ну, направду тут має бути кімвал. Бо ми тепер йдемо до, я не знаю, до енциклопедії, до Вікіпедії, ми будемо бачити, що кімвал. Ну і тепер, що таке кімвал? Так? Кімвал – то досить важний інструмент, котрий існується в многих культурах, у многих церквах. То значить, буддійська культура церковна, вона фактично супроводжується такі танери, два із міді, якимись грається, так, або якась ритміка витворюється. То значить, що кімвал, то такі два танери. Ну, от Олександр Духнович, направду, коли писав останні свої стихи, він так думав, а що по мені обстане? Це будуть люди знати за мене. Це будуть вони читати мої стихи. І десь скептично, а може провокативно нам повів. Пуста моя ліра кімвал, щезнуть со мною в темний гроб. Ну, як видите, не щезли. Як видите, ми вже, починаючи від Франтішка Тихого, а то вже 100 років, ми весь час збираємо твори Олександра Духновича, ми їх публікуємо. Можемо назвати 20-30 популяризаторів творчості Олександра Духновича за останніх 100 років. Але і так Духнович настільки глибокий, що до теперішнього часу ми практично не знаємо Олександра Духновича, я не знаю, в цілові, не знаємо його повністю, не знаємо, наскільки глибоко він розумівся на тій політиці, яку він, може, і не хотів іти, але котра сама прийшла до русинів, і він мусив бути туди. Як єдиний практично русин, він заявив, що ми тепер живемо в часи, як він казав,
новорожденної народності нашої. То значить, тут я просив би не спекулювати, бо є такі, знаєте, ідеї спекулювати народність, нація, що Духнович аж як нація не осмислював свій народ. То є неправда. Бо треба розуміти, що в лексиконі 19 століття у русинів не було слова нація. Практично воно іще не появилося. Але то синонімом слова націю було народність. І коли, приміром, в Ужгороді вже в 1943-44 році був, приміром, Руський народний театр, то не треба розуміти, що в Ужгороді був русинський простацький театр. Бо по-мадярськи, в мадярському язикові, так то визнавала мадярська влада, русин немзеті сінгас, а немзеті національний. І треба розуміти ще западнослав'янські культури, і словацька, і русинська на запад від Ужгорода, і чеський язик. Чітко ся розділяють два терміни. Людовий, а народний. Людовий – простацький, народний – національний. Фактично, коли Духнович, а ми будемо бачити, що у Духновича не було за русинів раз, а по 44-му році, коли мадяри видали перший закон, чи пропустили через парламент, що от тепер в школі має вчитися все по-мадярськи. Духнович такий якби дозрів в його творах, поетичних, прозових, драматургічних, в його публікаціях, публіцистичних статтях, всяде пишеться, ми русини, наша русинська народність, ми строїмо наш руський, я не знаю, що там, тепер не пригадую до кінця, або я русин, підбескідський русин, я і наконець-то вилізся в те, знаєте, фантастично мирні слова. Я русин був, єсмь і буду. І то був той самий час, коли всі другі слав'янські народи в рамках австрійської держави то самое проговорили словами своїх національних лідерів. Позирайте, чехи туди ще боялися повісти то по-чеськи, вони повіли то по-німецьки. Wo ist mein Heim? Так, у 1920-х роках вони переклали «Где домов мой?» Словаки на Татровса близько. Громи діво бію, зостальне собраття, то значить, що громи розбиють наших ворогів, а словаці ожиють. А от мадярський гімн «Іштен алдмек омодьот» Боже, боронь тих наших мадярів. То самое хорвати, где мила наша лепа, чи лепа наша домовина. Домовина у розумінні отцюзнена. То самое у сербів, то самое у всіх народів Австрійської імперії. І в цей час ще був ще Польська не згинєва, і паралельно за сяном ще не вмерла України. І от на цей час Олександр Духнович у той самий час фантастично, геніально формує національне кредо карпатських русинів. Мирне, але такое, котре обстане в Карпатах на 1000 років. Я русин був, єсмь і буду. Нікого не уразив, нікому не урвав честі, але чітко повів, ми туй на своїй землі, ми живемо, ми є, і я русин буду, і ми фактично будемо. Можемо тепер такий маленький ще попозирати, якби, ми маємо, так знаєте, наших школашів, які прийшли нам виступати. Так, ми низько мусимо якось модерно. Ой, дитята соколята, змагайтеся на крилята. Бо я вже сокол старий, уж мені крила поламали. Вони до них літаючи, свої діти питаючи, від юності до старости, і знемогли жили кости. Ах, літав я і високо, понурявся і глибоко, плавя по шумним струям, без корущика правив сам. А
сколько то стихий бурных, койко молний и стрел бурных, из низ от врагов природных, и от чужих, и от родных. Не красился перьем чужим, а крепился духом дужим, не изменял ни на страстях, терпел биду в тех напастях. Скудили враги со всіх сторон, виставляли мене на сором, розбивали як колокол, но я остав старий сокол. Був соколом для родини, співав пісні соколини, учив так і вас співати, по соколю політати. Так, дитята соколята, змагайтеся на крилята, старий сокол вже не може. Он вам більше не поможе. Білий ваш світ, білий світ, в нем до селі гріха ніт. Не берите чуже пір'я, бо то ваших лиш потіря. В смислі огорній жизни жийте в благо для отчизни, а чужини стережіться, чуже вас не устоїться. А я свершил мою жизнь, не спою последнюю песню последнюю для вас, милых соколиков сизокрилых. На Бескиді в родном краю, в том исконно руськом раю, де світ узрів, там лежати хочу вічно спочивати. Схоронити мене в Дубраві без скалас, в густой темряві. Самі здоровою співайте, а на батька пам'ятайте. Ще би пару слів хотів повісти за жанрову таку тематику, це багатство поезії Олександра Духновича. Так, коли ми думаємо, Олександр Духнович будитель, Олександр Духнович низько можемо сказати, кимвал такий русинський, так? Але Олександр Духнович був досить веселий чоловік, живий чоловік, поезії, він відкривав про себе, і ми можемо зачудуватися, що ніякі теми. То значить, він був не лим будитель, не лим такого патріотичного прямовання писав стихи. Є соціально-битова тематика. Є любовна поезія, я можу представити собі, бо Олександр Духнович як чоловік, який не мав жони, не мав дітей, статус священника йому то не міг дозволити, але мусив то все витерпіти, мусив жити так, бути фактично сам. У своїх стихах пише, що яка то холодна постіль, і яка то тяжка мисль кожної вечір лягати у холодну постіль, коли не є кому нагріти ти постіль. Між тим, в нього творчості є і еротична поезія. Мені се любить деякі його твори, така, знаєте, любовна поезія. Коли Олександр Духнович абсолютно зливається із фольклором русинським, зливається із тим фольклорними традиціями карпато-русинського народу. І я би хотів, щоб ви прочули іще, то вже третій, послідний стих, який ми на низько напланували, Олександра Духновича. Ой, дитята соколята, змагайтесь. Тоска на гробі милої. Духнович приходить на гріб своєї милої, яка могла бути його жоною, але так вийшло, що Олександр Духнович не вженився, прийняв сан священника, і от все то, що могло бути в його життєві, він тепер може все у минувшості. Але він приходить на гроб своєї милої, і фактично цей факт у тих роздумуваннях, у тому смутку родяться прекрасні шорики ліричної, такої любовної поезії, коли він просить сили природи, щоби не потурбували сон моєї милої. І на кінцеві просить, коли я вмру,
вже бисте і мене дали до тої ями. Можете? Подувай вітрику, подувай легонько. Няй моя миленька спочине тихонько, двигнися печально в глубокій жалобі, не дерзай віяти на її чорнім гробі. Опасно прелети, щоб твоя сила моїй милий покой не поколотила. Румяна розочко, тихо розвивайся на її тяжкій гробі, совсім не склоняйся, бо под ним другая розочка, як і ти, вічно почиває лише над красотою. Веселі птичечки, тихо щебетайте над зеленим гробом, опасно літайте, щоб моя миленька в матерній утробі сладко почивала в том незрілому гробі. Ночні тумани, отут убігайте, сладко покойний їй сон не возмущайте. Лиш дряхла вербочко, смутно розвивайся, по зеленої дерні щедро розширяйся, спусти долів тонкі і гиблящі лози, щоб там не достигли кудряві морози. Сюда не засвітить золота денничка, а не запіет прелесная птичка, кромічей заблудша, лише на другого прилетить на горький стон сива горничка. Лиш на пустком гробі, на смутної могилі буде зеленіти трава в кожної хвилі, буде буйно расти травочка зелена, моїми сльозами щедро рошена, буде незабудка жовто-синьо цвісти, моєму серденьку на жалобні вісти, бо я ю осторожно буду сокотити, от всякої напасти, приїжно хранити. А коль я ослабну, от жаркої жалоби, побіжден судьбою, нещасною злобою, ви, браття, помніте мою страстну тужбу, учиньте послідню падшему ми службу, при миленькій гробі яму іскоплите, сохнутоє тіло при неї погребіте, і січте пам'ятник в кожі смутної верби, да буде свідетель двух сердець жалоби, да каждый, увидя верновый тот покров, скажет, пожалуя, все тут лежить любов. Як видимо, Олександр Духнович, чоловік і поет, і чоловік, він був такий широко многоплановий. І саме останнє, що я би ще хотів повісти, далі наш слайд, що Олександр Духнович, день народження, ми вже там 220 років, я все, знаєте, коли вже 200 років від дня народження, вже це щось архаїчне, це щось таке старое, таке старомодне, що вже ніч актуального, да, що в тому не знайдете. І от що інтересно, далі слайд, що інтересно, що за пару місяців до юбілея Олександра Духновича я ся обертав до директора театру Олександра Духновича в Пряшеві. Прекрасний театр. Позавчора була ще одна, вже, я не знаю, 155-та, це 156-та вистава за 30 останніх років, і кожна вистава в русинському язикові. Повний зал. І от я обертався до директора, ми добрі цим бори, що ці вони не планували би дещо зробити на 220 років. Бо я би мати якусь виставу, аби люди прийшли. Ну, але то так скептично між нами було. Ну, а хто прийде на Духновича? А тих 220 років, чоловік щось писав, тим більше, а що ставити? Неактуальна тематика, тепер всі люблять, щоб це була якась актуальна тематика і так далі, і так далі.
Якось ми посунулися до того, що ну так давайте візьмемо головний тарабанщик, бо ніде та п'єса не була поставлена на сцені, та щось зробимо. Ну а що з язиком там, таким руськославянським робити, да, таким модернізований церковнослав'янський язик? Та дай поправимо. Ну, та то прийшов Петро Медвідь, наш русинський активіст, за котрого ви знаєте, бо він страшно много пише матеріалів за Подкарпаття і за Україну, за визнання русинів в Україні. Ну, а Петро каже, що я возьмуся перекласти, не перекласти, а приспособити той текст до теперішнього язика. І так поступно, ми скоро роблячи, Петро перекладав, то його переклад, прекрасний переклад. Ясне діло, що весь час ми були в контакті, бо треба було деякі слова, і Петро з церковнослав'янського не міг порозуміти, що вони низько значать. Ну, але та робота скончилася, і було, знаєте, таке напряження, ну а що далі? Ну от тепер буде прем'єра. Наскільки успішна буде та п'єса? Ви знаєте, повний зал, як я вам говорив, і можна п'єса «Головний тарабанщик», можна далі слайд показати. Абсолютний аншлаг. П'єса успішна. І вийшло, що Олександр Духнович настільки популярний, настільки модерний, що направду зал жив із акторами. От, знаєте, то було дещо єдине ціле. На сцені були два типи героїв. Один, котрий хотів допомогти своєму народу і був будитель, а другий, котрий заробив гроші і хотів пристроїтися в Пряшівській мерії, думаю, в Пряшівській мерії, а йому з нього сміялися русини, котрі вже туди були урядниками і кажуть, ну, дамо ти таку, знаєш, важну місію. А він каже, а яку? А вони йому кажуть, а ти будеш головний тарабанщик. І вийшло, що є будителі у житті, а є тарабанщики. І от якраз актор Русиняк прекрасно зіграв якраз от того аристократа Празноглавського, да, вже сама фамілія нам пуста голова Празноглавського, де він дискутує з тими молодими русинами, котрі горді же вони русини, котрі не ганьбляться свого імені, котрі як урядники хочуть допомогти своєму народові, котрі стараються пробудити русинський народ, і Празноглавський, який хоче бути головним тарабанщиком, а голова настільки празна, що він увірував, що головний тарабанщик – то щось самое важне, бо йому повіли, палицю будеш мати. Як махнеш то в палицю назад, нараз 200 трубачів, 200 барабанщиків будуть там бити в барабани. А він каже, я співати маю. Ні, ти лим палицю махай, а пір'я тобі, то ти всякі тут понаставимо. І на сцені то звучало настільки модерно, настільки по-новому, що актуально бути будителем, це бути тарабанщиком. Я мушу повісти, що то прекрасний, я не знаю, рефрен, це послідний момент у святкованню Олександра Духновича у 2023 році. В моєму розумінні цей рік нам все вдався, вийшли книжки, виходять далі книжки, була нова п'єса, дякуючи, мені сьогодні, ні, п'єса не була записана, так, було наше інтерв'ю записане. Шкода, але то треба буде подумати, щоб на інтернеті була і сама п'єса виставлена, хоч там авторські права. От то все, що я вам хотів сказати, низько за Олександра Духновича, ну і наконець кожному з вас подякувати тим, що подарити кожному з вас по Фалаткові отої нової книжки Олександра Духновича. Як я і планував на 1 годину 5 минут, чи там 7 минут свою лекцію, я сповнив свою функцію. І буде дехто хотіти тепер виступати, буде просити слово, це хоче дискусію, ну ми ще маємо годину, так що можемо дискутувати, а можемо не дискутувати. То таке діло, живемо у часи демократії. Ну, я зачну. Може. Добрий день, чистові люди. Я радий, що маю таку можливість бути тут між нами. Ну і в першу чергу радий за те, що вже роки, не знаю, я не рахував, але знаю пана Валеру.
буду, напевно, так говорити, можу собі так дозволити, а якщо хочете, можу говорити і пана Падяка. Мені здається, що це абсолютно буде одинаково. Я би хотів сказати, що останні роки у Валерія насправді відбувається такий, знаєте, аншлаг у його творчості, як літературознавця. Академічний філолог із класичною університетською освітою, академічний професійний історик літератури, доволі чутливий до текстів різних жанрів, доволі чутливий автор, упорядник, перекладач, транслітератор. До речі, мені видається, що це заслужено буде, якщо ми будемо використовувати і таку дефініцію щодо пана Валери. То, звичайно, що така многогранність, знаєте, от, напевно, чимось має бути пояснена, тому що десятки років Валерій йшов до того, щоб знайти себе. І мені так видається, я от без всякої гіперболи, без всякого перебільшення можу повісти, що от він себе знайшов. В чому він себе знайшов? Він знайшов себе в тому, що вдало поєднує, окрім приватного звичайного життя сімейного, вдало поєднує дві в собі іпостасі. Академічного ученого, який працює у штатному університеті, в Європейському Союзі, у Прашівському університеті конкретно. Ну і з другого боку, його ця ліра, от, вона зараз, скажімо, починається проявлювати у тому, яку продукцію він нам пропонує. Дивіться, вийшли тексти Анатолія Кралецького. І наскільки я розумію, ще це не остання книжка про Анатолія Кралецького. Вийшли тексти Євгена Фенсика. І так само розуміємо, що вже анонсовано, що це далеко теж не останнє. Вийшла книжка прекрасна, чудова про сам театр. Перша книжка, ніхто не писав про театр Духновича. Шикарна книга, проаналізовані п'єси, драми, репертуар, авторів, взагалі абсолютно все, що має бути пов'язано з цим. Вийшла книга одного із авторів, сценаристів, драматургів, з яким пов'язаний театр імені Олександра Духновича. Ну і сьогодні ми, скажімо, маємо таку можливість, я не буду аж також, скажімо, всі абсолютно перерахувати його здобутки, маємо можливість бути присутні на, я скажу чесно, от нинішня презентація, ми розуміємо все абсолютно нинішні умови, сучасний світ, наш реальний стан. А я вам скажу так, я особисто колись організовував приблизно плюс-мінус біля 30-35 презентацій організаторів. Різних книг, різних видань, видавниць і так далі, особливо коли був ще деканом. Був присутній приблизно на 60. Але такого якісного, я вам реально абсолютно скажу, це моя особиста суб'єктивна думка. Такої презентації, як, от, скажімо, зараз ми відчули за ці трохи більше як годину, і за формою, і за змістом я відверто кажучи, не можу пригадати. Це абсолютно щиро вам кажу. Що стосується даного видання, я мав його вже фактично навіть більше місяця тому, я уважно з ним все ознайомив. Можу сказати, що дуже добре, що фактично, особливо, якщо, скажімо, не сильно лізти у умовний, скажімо, той колорит 19 століття, якими користувалися наші будителі, наші, скажімо, етнарки, як я їх інколи називаю, провідники народу, і Духнович, звичайно, належить до одних із трійці, безумовно, тих етнархів. Зараз лягає більш на зрозумілий, у моєму розумінні, так, абсолютно не будучи професіоналом-філологом, в моєму розумінні мовний контекст. Тому що часто, звичайно, хто з вас брав до рук тексти 19 століття, особливо наших письменників, часто можна прочитати, нічого не зрозуміти. Часто можна прочитати щось зрозуміти лише частково, а часто можна порозуміти абсолютно фактично все. Тому ця от мовна мозаїка, вона, звичайно, є присутня і у творчості Олександра Духновича. Автор
автору, упорядникові, вшорителеві, як зазначено так у цьому виданні, і авторові транслітерації вдалося, як на мене, поєднати різні жанри і дуже файно репрезентувати Духновича із різних його точок зору. Наперед було сказано, так, тут не глядаєте щось про фольклор, тут не глядаєте щось про етнографію, тут не буде абсолютно нічого по історії. Це абсолютно правильно. Так, тому що вкласти Духновича у книжку так, в одну, а тим більше ми вже розуміємо, що нас чекає, дай Бог, через кілька місяців і наступне видання, пов'язане з Духновичем, то безумовно, що має мати, в даному контексті має мати лише це своє місце. Дискутувати я не буду, можна тут лише хіба що Валерій згадував про родину. Ну, я теж аналізував і зараз вже ствердо можу сказати, що всіх дітей Духновичів було 11. Не було 12, але не було і 8. Але мені є чудно, 100% Дмисів переконаний, мені чудно має більше з одного. Це такий епізод, щоб ми всі порозуміли, що ми всі живі люди, і Духнович теж, як нам намагався представити Валера, був абсолютно живою людиною. І йому теж було властиво і помилятися в тому числі, навіть коли йшлося в бесіді про рідних. Візьміть собі, в 1853 році він у перший раз якби, згадує про вшитку свою родину. Це знаменитий його альбом. І він рахує, що на цей час вже 8 мертвих його братів і сестер. На 1853 рік. І він туди відносить Анну, сестру, яка в його розумінні вмерла 1850 року. Анна 100% жила, правда, під другим іменем, як Юліана. Вона вмерла в 1876 році. Чого сталася така, закралася хиба? Чи міг рідний брат не знати, що рідної сестри вже не живе? Я в тому страшно сумнівався. Але десь закрала, яким, скажімо, істориком, можливо, Духновичознавцем закралася ця хиба, теж не знати. Чи, можливо, Кралицькі могли помилити, коли дашто записував листів самого Духновича. Чи, можливо, сам Духнович вже біг під старість, коли вже хворів, дашто схибити. Все-таки порозуміємо, що 60 з копійками років – це не малий вік з 19 століття. Франко себе називав намного майпізно і мав лише 42 роки і казав, я вже старий дід у нашому середовищі. На мене позирають молоді, абсолютно як на дідуган. І це можеш теж повірити, що Франко теж був досить самокритичний щодо себе. Точно так же, як і наш герой. Напустимо, я лише можу ясно, що побажати своєму колегові по Пряшівському університету і моєму цимбарові, Валерію Падякові. Ну, в першу чергу, ясно, що здоров'я. Здоров'я, тому що я знав цю людину дуже добре. В нього страшно много є проєктів у голові. Я скажу чесно, йому ясно, що річ дуже повезло. В нього є дружина, мила чарівна Лариса Падяк Ільченко, яка є професіоналом своєї справи, яка є дуже тонкий бібліограф, яка дуже добре знає абсолютно на всьому, що зв'язано із виданням, із видавництвом. І, звичайно, що тут Валерію однозначно, що поталанило. Але разом із тим, якби не було твоєї волі, твоєї енергії, того бажання, ми маємо дуже повно много людей, які мають таланти. Мають інтелект, мають знання, мають досвід. Але не кожен хоче вихоснувати свій талант. Не кожен хоче мало вкрасти із свого приватного щасливого життя, яке може бути пущено абсолютно в інше русло для книги. А книга, як в моєму розумінні, знаєте, це є вічне. Ми можемо десь мати інтернет, можемо мати діджиталізацію, можемо мати послідні гаджети, але ніщо не замінить живий театр, живу оперу, живий концерт, живу книжку. Дякую. Дякую. І попросимо пана Федича сповнити ще таку місію. Пар чоловік не прийшли низько з університету. Ми йому попросимо, щоб він передав книжки. Правда же. А ви не достали. Я не хотіла заважати. Я хочу звідати, ці вшитки достались таку Вшитки достались. Частована публіка. Я надіюся, що Духнович став ближче про кожного із вас, що коли будете ходити по вулиці Духновича, ці бачите пам'ятник Олександра
Боже милий, я вже старший чоловік. і так. Я думаю, скажеш, не хотів вже казати. Ім'я, значить, пам'ятник Духновича цитується в Мукачеві, айно. Ці може приїдете до Пряшева, до театру Олександра Духновича, прекрасний театр, я вас кличу, треба йти, видіти, як живуть русини, де влада хоче допомогти, там розцвітають, там таланти, там масово, там 60 чи 70 поетів. Ну, так же, Я закінчу, ти голос. фінітова комедія.